Сюда. Значить, ще раз, от комісії, хто їде туди, щоб ви знали. Дивіться. Ми предлагаємо, що предлагають громади та Карбонатського району. От схема, остання схема, де та саме, що громади предлагають? З 9 по 23 кілометр, де є государственний акт партії. Ми вже їх не змінимо. Він є цей государственний акт. Бумага все. Це ми оставляємо за національним парком. За національним парком. Вся остальна територія, вертається. Ми требуємо, всі громади требують вернути землі в сільські ради, починає від Тузлова, закінчує Приморським. Всі сесії є. Вернути землі в сільські ради для того, щоб можна було спокійно ловити рибу, відкривати канали, навіть охотитися. Якщо вертається землі, ви спомните, до 2010 року всі охотилися. Проблем же не було. Не було. Випас худоби. Випас худоби і так далі, і так далі. Оце требування. Тому що у нас у дивізії людська земля попала туди. Я знаю, стадіон попав у вас по стадіону. Оце, дивіться, у нас є всі, уже, у нас всі є рішення сесії, Тузли, Базарянка, Приморське, Рибальське, Кочковате, Жовтоярі і дивізія. Всі є вже сесії, пройшли, щоб забрати ці землі. Ми законом, законним основанням. Вилучити, так як національного парку, так як національного парку, на ці землі ще немає госарка. Немає госарка. Ми не надаємо землі. Все. Вони мені вилучити. І я вам скажу, якщо ми це порішаємо, тоді автоматом оце зонування вже не надо. Звісно, не надо. Прошу говорити, ми вчити говорити. Так, і у них остається ця територія, кусок, хай там мух розводять, домами. Все, давай так виходить. З чим вони повинні їхати? Вот з цим? Вот з цієї карти. Ви согласні з цим? Так, з цієї карти. Так, що ще треба вам для цього? Рішення сільських рад про вони забирають у національному парку. Оце землі, так. Рішення є? Рішення є? Є Приморського. Надо спечатати. Срочно спечатати, щоб воно було. Значить, надо сьогодні вже передати от йому. Це телефон, і значить йому передати. Кого тут я ще не вижу? Дивізія, я можу задивитися, передати, щоб наготовить час всі рішення. Дивізія готові. Передати ці, щоб зонування було затверджено. Орієнтоване написання, орієнтоване погодження. Не зонування, зонування вже можна вийти за місце. Не зонування, а територію. Територію парка. І це одне, требування громади требують. Ну і поки це все буде передаватися, треба оці двох сіни. І урієнтування. Це вторинне. Давайте по варіанту. Не спішите. Перший. Оце, так. Перший національний парк встановити. Хлопці, ні, всі. Всі разом. Давайте так. Значить, договорились по карті. Тепер сільські ради предоставляють документи. Що вилучають землі. Все, значить, у нас є присутність. Приморськ. Рішення. І з підписами людей. Ми надали. Шановні, надали списки, вже є списки з оригіналу. І ще ми тільки приложимо рішення сесії. Все, все, є. Приморська подала. Приморська подала. Є. Тузловська громада теж є. Є. Тепер у нас відсутствує далі. Дивізія готова. Готові, дивізія буде. Так, хто у нас відсутствує? Пиши мене. Рибальська. Не спеши. Стоп, давайте так. Не спеши. Давайте, що ми зробили, все нормально. Відсутні Рибальська. Далі. Зараз у мене спроша дивізія. Є Рибальська. Далі. Жовтояр є? Жовтояр, он тут Міховський. Пиши, пиши. Я Рибальська, в мене Рибальська є копії. Я сніму копії дам. Значить, ви мене не надо Рибальська? Якщо завірити, надо. Якщо завірити, надо. Надо, значить, надо обов'язково. Так, Рибальська, Жовтояр, Кочковате. Кочковате. Пиши. Сейчас, срочно, чтобы Базарянка. Базарянка. Є Базарянка, є. Є Базарянка. Базарянка є? Все, я не пишу. А, є. Я не пишу. Дивізія готова. Хто ще? Дивізія є. Значить, у нас нема кого. Раз, ще раз. Кочкувато і Рибальську. Рибальська, Жовтоярі, Кочкувати, дивізія готує. Дивізія убери, ні, вже згадується. Тут є землєво порядку. Три сільські ради. Три сільські ради. Жовтоярі, зараз він зайде, ми йому скажемо. А її треба визвати свідчим образом. Добре. Визвати, щоб сьогодні були. Значить, ти зайдеш к ней. Кому? Ну от люди зайдеш, заберешь от тебе все рішення. Да, вони привезуть люди. Вони привезуть люди, а ти заберешь все рішення. На завтра. І сьогодні заберешь. Що ти вважаєш? Я думаю, що сьогодні. Якщо є, то завтра утром.
Краще завтра зранку. Завтра зранку. Ви, кстати, чим виїжджаєте, обговорили? Подождите, що? Дайте подивитися. Давайте з документами розбиратися. Так, стоп. Значить, ми договорились, рішення буде. Так, є. Що ще на рішення сільської ради, так? Рішення підписи. Так, є. Рішення підписи. Один документ є, другий документ буде, є. Тепер третє. Що ще у нас? Саме перше ми ставимо, що увольнення. Увольнення перше. Увольнення перше. Треба оглядовий лист. Да, треба запустити рибу нам надо в громаду. Открить про звернення громади до як через депутата, що як по каденції, щоб винести питання очередній обласній сесії про розгляд питання по дозволу розкриття. Там це буде вже є. Він же сказав в екології, щоб було припис. Вони приїдуть і запровіряють. То, що припис, то була служба, громада сьогодні звернулася, щоб це питання винесли на очередні сесії. Я яка сесія буде не думати? Так що так сказано? Це свідця. Тоді вони давали припис, німедленно відкрити, щоб риба вийшла. А зараз вони припис. Ви вже не пішли. Вони тоді, да, ми тоді проігнорували їхні, тому що вони хотіли відкрити і випустити цю рибу. Я ви бачу, так що тебе радий, що на приканал. На сесії буде підняти питання. Талон. А зараз він бере ксерокопію дозволу на підприємство.
Там всі переписані. Рибаки, план засоби, зарядя, плов, все переписано. І він все це робить. А ці дозволи ввели в 13-му році. І згідно інструкції по цьому дозволу, Рибінспекція їх погоджує, крім об'єктів ПЗФ, природно-заповідного фонду. Все. Ну, то виходить, якщо, дивіться, якщо ми предлагаємо, оце от їм оставити тільки сумму, то тоді... Інструкція подозволена вдалена Кабміном в 13-му році. Послухайте мене, якщо ми предлагаємо оставити їм тільки цю територію, яка у них є, є у них ГОСАК на них, то дозволи одних на рибальство автоматично відправити. Но це відпаде тільки при тому случаї, якщо це зонування буде затверджене на всіх інстанціях і пред'явлене в Рибінспекції. Так, а далі? На сьогоднішній день у них документів ніяких немає, крім їхньої зони. Кроме того, що їм дали без виручення. Які претензії вони мають до тої території, де знаходиться на сільської, де вона не їхня, де знаходиться на території громади. Підтверджено, нема. Нема ні зонування, нема ні розмежовки, нема нічого. Це не їхня земля, вони не можуть розпоряджатися. Чому ми треба їм просто чим вони не розпоряджаються? Ми требуємо, їм розпоряджатися. Проблеми, звернуться до обласної ради, нехай там розглядають, а там ми і партнерство. Ми готовимося, міністерство екології, це вже літ 5 іде от ця війна. Суди, як говорили, в прошлому році ми працювали, Ніколаївська область не працює. В тому році Ніколаївська область вже працює, на тілі хоч проблемами, Одеська не працює. Значить, що правильно вирішати? Ми поставимо надати дозвіл. Надати дозвіл. Ви будете надати дозвіл. Ні. Питання повинно постояти не надати дозвіл. А як? А питання повинно стояти, що якщо у нас ця пропозиція і ця пропозиція, то тоді ми, виходить, автоматично... Дозвіл отримуємо. Так, автоматично ми дозвіл отримуємо. Він у нас отриманий від Рибінспекції. Він не отримав, його Рибінспекція не підписує. Ну не підписує, тому що вони зараз... Рибінспекція не може бути національний? Так. Ну його немає. А Рибінспекція, ми ж відміняємо Рибінспекцію. Це наш банк відміняє? Та ні. Давайте ми не будемо требувати усе підряд. Ми з одної сторони требуємо, щоб парк був маленький, з іншої сторони ми надаємо їм повномочення, щоб вони нам щось там вирішали.